Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини. Малюнки хлоркою на полотні, яскраві квіти та інкрустація деревом у Херсонській виставковій залі презентували роботи 4 нових членів Національної спілки художників України. Вони працюють у різних техніках, а дехто винайшов власну, спілкувались з художниками і наші кореспонденти. Виставкова зала в центрі Херсона переповнена. Шанувальники художнього мистецтва різного віку прийшли, щоб побачити та поспілкуватися з новими членами Національної спілки художників України. Влада та Даная – студентки. Їм припали до душі квіти Юлії Розенцвейг. Мені ця виставка дуже сподобалася, тому що тут для себе я почерпнула багато нового, як також майбутній художник, сподіваюся, що професіонал. Тут є дуже неординарні роботи, які сподобалися стільки своєю незвичністю і яскравістю, ось, наприклад, які за нами зараз знаходяться ось. І я дуже рада, що наш рідний край поповнився такими спеціалістами такого рівня, що вони всі різні і що є кожному з нас, що від них взяти. Пані Юлія і справді малює багато квітів. Це те, що її надихає найбільше. Яскраві та соковиті фарби в пейзажах і натюрмортах. Портретів менше, але є один улюблений. Дітей рисувати, взагалі портрет рисувати – відповідальне діло, мені здається. Ну, мені подобалося, як я рисувала вот, роботу вот этой вот девочки, ученицы Софія, у нас там така дівчинка учиться. І вона настільки така вот, обаятельна, і я її спрашиваю: «Софічка, можна тебе нарисувати?» Вона говорить: «Можна». А потім, що не зробиш, щоб бути популярною? Миколу Левченка у Херсоні знають як професора і декана факультету культури і мистецтв Херсонського державного університету. Працюючи на такому творчому факультеті, не можна залишитись осторонь мистецтва, жартує наш співрозмовник. На виставці представлені його пейзажі, а також книги та підручники з художнього мистецтва. Хочеться інколи в майстерню прийти не просто як декан факультету, а просто як студент взяти пензел, так, і щось попрацювати разом зі студентами. Це доставляє відповідне задоволення. Біля робіт Олександра Жуковського багато молоді. Його великі полотна виконані у незвичайній техніці. На портретах відомі обличчя. Художник любить експериментувати. Техніка травлення хлоркою. В даному випадку теж хлорка, але вона з прибіганням ще принтерних чернил цвітних. Я їх підкрашую, потім опять хлорочкою пробілюю, тобто там цілий процес. Анатолій Обелець з Нової Каховки працює у техніці інтарсія. Спочатку малюнки з'являються на аркушах паперу, а потім переносяться на дерево. Це я, скажімо так, продовжувач цієї ідеї, котра виникла ще у далеких лагерях ГУЛАГу. Було стільки талановитих людей у тих лагерях, інженерів всяких, котрі вигадали цю техніку, коли можна різати деревину завдяки тому, що нагрівається розкалена там струна струмом. Пана Анатолія в усьому підтримує дружина. Вона першою бачить народження картин у майстерні художника. Він дуже любить ходити у нас свій будинок, і він ранком встає, ходить, обходить, і навіть ті місця, де він, ну, завжди він такі звичайні місця, він зранку прийде і щось нове там побачить. І таке натхнення отримує, і потім йде в майстерню і працює в майстерні. Сам майстер говорить, що любить створювати сакральні картини християнської тематики. Деякі з них стають іконами. На виставці така одна. А щодо світських сюжетів, там музою і героїною стає дружина Наталія. Я малював її ще, коли був студентом у ліцеї. І такі приємні спогади, подивився на ті малюнки, вони були дуже вдалі, тому що вона була архітектором і треба було від 2 до 3 малюнків у тиждень здавати, щоб отримати залік щодо малювання. Сьогодні Анатолій займається мистецтвом, а не так давно він був в АТО. Творчість – чудовий спосіб боротися зі стресом та лікувати душевні рани, говорить майстер. Я був у АТО 13 місяців. У складі 79-ї аеромобільної бригади. Так вийшло, що я був простим командиром аеромобільного взводу. Так, мабуть, що це творча реабілітація після АТО теж має місце. Треба казати відверто. Виставка у Херсоні триватиме до 22 квітня. Олена Протопопова, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».
Сьогодні о 10 годині ранку відбудеться перевірка протипожежної безпеки торговельного центру «Європорт». Докладніше про це розповідає телефоном Квіта Заубурна, начальник сектору зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в Херсонській області. Особлива увага нашими фахівцями з державного нагляду і контролю у сфері цивільного захисту та пожежної безпеки, звичайно, буде приділятися шляхам евакуації та системам протипожежного захисту. Також відбудеться на території об'єкту відпрацювання евакуації людей на випадок пожежі. Наша Аліна Мокляк буде там працювати і докладніше про це розповість трішечки пізніше. Сьогодні студенти та викладачі Херсонського державного аграрного університету у дослідному лісовому степовому філіалі будуть відпрацьовувати ручну висадку лісу, вперше застосовуючи надсучасні біодобрива. Доцент кафедри лісового та садово-паркового господарства Херсонського державного аграрного університету Сергій Назаренко розповідає про це докладніше телефоном. Буде закладено серію дослідів за пропозиції Осипенка Сергія Борисовича. От, він теж там буде присутній з використанням самих різних, ну, скажімо так, з використанням добрив, які виготовляються в Херсоні на його підприємстві, але які ще не були використані, задіяні в лісовому господарстві. Оце буде закладено дві дослідні ділянки із шести варіантами. Одна дослідна ділянка буде по сосні Кримській, і друга дослідна ділянка це буде глядіче безколючкова форма. Ой, і якраз студентам ми будемо показувати, як садять машинним способом ліс. Наша Анна Тонх розкаже про це докладніше. Наступний випуск новин о 13:30. Тоді ми з вами і побачимось. А ранок на Скіфі триває. Залишайтесь з нами.